Розпочався 23-й архідіцесіальний день молоді у Львові-Брюховичах. Понад 600 учасників з різних парафій Львівської архідіецезії, а також посланці із інших дієцезій в Україні беруть участь у 23-му дієцезіальному дні молоді під гаслом «Паломники надії», який розпочався 6 вересня у Львівській вищій духовній семінарії в Брюховичах. Після реєстрації та поселення молодь зібралася у великій семінарійній каплиці. Вступне слово виголосив отець Олександр Бішко та отець-канцлер Владислав Гримський, які впровадили молодь у тематику цьогорічного Дня молоді. Конференцію на вступ мала пані Наталія Шпікула, капелан християнської служби порятунку, про те, де і як знаходити ресурси для служіння жертвам війни. Згодом після вечері була процесія з фігурою святого архангела Михаїла лісовими стежками Брюховичі, кого очолив єпископ Едвард Кава. Під час вечірньої адорації молодь разом молилася про святість та єдність своїх сімей, просила Бога дару миру для України, а також опіки і благословення для наших захисників. Але інформація дуже важлива, і про цю інформацію просив оголосити сам архієпископ Мечислав, так що те, що буду пробувати вам пояснити, це десь береться і початкує від нього. Ми помаленьку наближаємося до грудня місяця, і в грудні місяці розпочнеться ювілейний рік. Ми будемо святкувати ювілей від народження Ісуса Христа. Уже багато століть ми що 25 років святкуємо ювілей з дня народження Ісуса Христа. І наступний рік, 2025, є таким ювілейним. Коротко, що таке ювілейний рік? Це рік благодаті. Це рік Божої ласки. І варто цей рік пережити так, щоб цю Божу ласку здобути і не втратити. Ми знаємо, що завданням кожного з нас є осягнути спасіння. Папа Франциск 24 грудня в Римі урочисто відкриє двері і тим самим розпочне святкування, річне святкування ювілейного року. Темою святкування ювілейного року є чеснота надії. Того, може, ви помітили, навіть темою Дня молоді нашого архідієцезіального є «Паломники надії». Хочемо вже сьогодні приготовлюватися до ювілейного року і собі почати говорити вже про надію. Ми часто говоримо про віру, часто говоримо про любов і дуже рідко говоримо про надію. А це є одна з важливих чеснот. Як хтось колись порівняв чесноту надії, каже, це як міст між вірою і любов'ю. Забереться оцю надію і все розпадеться. Говорили, що десь досвідчення – це отримати якийсь ресурс. Зараз його звідти ще падає. І зараз запрошую до слова пані Наталі, яка сьогодні скаже слово про ресурс. Звідки може падати, як його шукати, де його шукати, щоб набратися і сили до того, щоб бути чи апостолом надії. Амінь. Слава Ісусу Христу! Любі, хочу вам розказати про ресурси, які вам будуть дуже потрібні. Дуже би хотіла донести вам, і хотілося б мені, щоб ви побачили себе моїми очима, який ви всі класні. Насправді, як багато у вас потенціалу і як багато у вас можливостей. На жаль, цей світ, люди інші, наша інформація вся, яка нам несеться з телевізорів, з усього, дуже часто нас водить в оману і хоче нам показати, що ми є не такі. Дуже важливо зрозуміти, хто ти є. Бо коли ти чітко визначаєш свою ідентичність, хто ти є, то від того залежать твої дії. Якщо я є Божа дитина, то я не буду матюкатися, я не буду красти, я буду
фільтрувати, що я дивлюся, що я слухаю. Я подумаю, чи мені піти в ту чи іншу компанію, тому що, мої кохані, нема такого, щоб ми щось почерпнули ззовні і воно не залишило відбиток у нас. Все, що ми черпаємо ззовні, все залишає відбиток. Все, що ми переживаємо в нашому житті, змінює нас назавжди. І тут наша відповідальність, що я приймаю, а що я відсіюю. Ви вже в такому віці, що ви дуже чітко маєте де знайти в собі тишу і зрозуміти, хто я є. В нас проблема з тишею зараз, знаєте, в нас так багато шуму, що ми насправді, якщо ви так собі зауважите, коли я перебуваю в тиші 10-15 хвилин, просто щоб було тихо, щоб я не думав, не говорив, не грав в гру, не дивився телевізор, не чув, як не спілкувався з друзями, чи чув, як говорять мої рідні, тиша. Бо тільки в тиші ми можемо почути себе, і тільки в тиші ми можемо почути Бога. Слухайте, знаю дорослих людей, які можуть прийти в ресторан і не знають, що вони хочуть вибрати, їсти. Вони не відчувають себе, що вони хочуть. Вони не знають, який вони хочуть подивитись фільм. І вони так звикли, що це окей, але це сумно, бо людина не знає, хто вона є. Ми так часто заходимо в якісь компанії, що ми губимо себе. Тому дуже важливо знайти свою ідентичність. Бо саме наша ідентичність, хто ми є, далі дає нам робити вибір. Тому що щоразу ми робимо вибір, думаючи, хто я є. Це є підсвідомо. Але є речі, які ти собі ніколи не дозволиш зробити. Є речі, які ти частково, та я вже сьогодні собі це попущу, піду в компанію, десь там скажу якийсь мат, ще щось. І потім ці речі нас міняють. Кожен матюк, кожні погані слова – це прокляття в наше життя. Це те, що ми не бачимо. Кожне наше слово, яке може зранити когось, це рана для цієї людини. Коли ми когось поб'ємо, то ми хвилюємося, бо ми несемо за це відповідальність, але ми дуже легко розкидаємося словами. Інформація в наш час надзвичайно велика, вона нас атакує. І наша відповідальність її відсіювати. Рушаємо зараз з чудотворною фігурою, з гури Гаргано до нашої каплиці. Так будемо продовжувати далі наш молитовний молитовну зустріч. Посвання Святого Петра Апостола, що діявол не спить, він як лев, рипаючи,
шукає кого пожертвувати, ви це зараз відчуваєте особливо зараз під час цієї війни. Тому прошу вас, щоб ви користувалися цією молитвою. Якщо ми будемо молитися за цим екзорцизмом, повірте мені, диявол не буде мати на тебе жодної влади. Це дуже важливо, щоб ви не нехтували.